На театральній площі збираються полтавці. За півгодини нагородять переможці фестивалю «Кінодок». Доки тривають останні організаційні моменти, гостей розважає оркестр. Три дні тривав фестиваль. За цей час полтавці мали насичену культурну програму. Концерти, виставки та перегляд фільмів від режисерів. Я хочу знайти в Ютубі, як я підходив до режисера, питав, чи в інтернеті в Ютуб вони спрашували. Да, вони розказали, як там знайти. І будемо пробувати знайти, щоб там і родителям показати. Мій батько служить в Урзуфі, в Азові. І теж ми вважаємо, що сім'я патріотів. 20:00. На сцені з'являються судді конкурсу та представники обласної ради. За лічені хвилини розпочнеться церемонія нагородження. Визначили перше, друге та третє місце. Головний приз – гран-прі та грошова премія у розмірі 30 тисяч гривень. Друге і третє місця, відповідно, 15 та 10 тисяч гривень. Всі, хто були, дивились на відборі і хто були в журі, вони дуже фахові. І вони, ну, це їхня робота, але мені сподобалось, що всім членам журі не було нудно. Головний приз забрав фільм Володимира Тихого «Після смерті». Він відтворює найдраматичніші миті подій на Майдані. Я його бачив вперше, якось так треба, що я його досі не бачив. Але він зроблений справжній кінематографічна щільність матеріалу. Він, по-моєму, 15 чи 17 хвилин. Але в ньому так все стиснуто. Але режисер на церемонію не з'явився. А це полтавський режисер Андрій Буркунов. Йому дарують диплом спеціальною відзнакою та грошову премію у розмірі 5 тисяч гривень. Він презентував фільм «Музика – наша зброя». Там нема кадрів, які ви потім доігрували, і щось постановочного якогось концепту там не було. Там є те, як ми бачили, чули, дихали, як ми були у бійців в АТО. Ми, коли привезли музику, воно було дуже круто. Чому? Тому що вони не бачили такого ніколи. Як до них, отам, де вони сидять, як приїжджають люди, оп, розворачують апаратуру, нічого не потрібно. Чик-чик-чик-чик-чик, барабани привезли, все вставили. І вже рок-концерт прямо в їхньому місці розташування. Після урочистостей полтавців розважала співачка Ека. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Міста».